Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 24. Цього року в умовах нової української школи тут навчатимуться 326 учнів у 4 перших та 5 других класах. Це Ірина Переполиця, вчитель першого класу, показує, як вона облаштувала класну кімнату за вимогами нової української школи. Щодо оформлення класу, я можу сказати, що у нашому класі є кілька осередків. Ось один із осередків – це математичний, в якому дітки можуть засвоювати одиниці вимірювання, також вивчати і запам'ятовувати фігури. Ось вони так зображені кольорово, красиво. Також один із осередків – це є мовний осередок, можемо бачити частини мови. Один із осередків – це, звичайно, осередок для відпочинку діток. Він включає в себе ось такий чудовий інтерактивний коврик, на якому діти можуть гратися, на якому діти можуть відпочивати, розвиватися. Також на цьому інтерактивному коврику у нас відбуваються ранкові зустрічі, як один із елементів нової української школи. Ось за допомогою таких цікавих фішок. Кожного ранку дитина підходить і піднімає таку квіточку. Я хочу дізнатися про, або у мене такий настрій, або привітайся з друзями за допомогою долоньки. І ось ми можемо, сидячи на цьому коврику, здійснити такі чудові привітання. Кожна дитина у нашому класі і у системі НУШ має портфоліо. Портфоліо – це представлення учня, це його здобутки, що він вміє, що він знає, чим цікавиться дитина. Ось, наприклад, портфоліо має кілька таких розділів. Моя сім'я, мої роботи творчі. Також є розділ ось моя творчість, тут є ліплення і малювання, і аплікація. 36 учнів 2-го І класу навчатиме Ольга Олійник. Кожна дитинка нової української школи має елементи Lego Duplo і Lego System. Ось ми маємо Lego Duplo, це є набір із 6 цеглинок. Ось такі цеглинки має на кожну дитинку, маємо такий комплект. Також діти використовують ці Lego Duplo на різних предметах, і на українській мові, і на математиці. Ось кожна дитинка має такий контейнер, містимо бокси, в яких вміщуються абсолютно всі матеріали, які потрібні діткам для роботи. Ми маємо і альбоми, маємо фарби, пластилін, шнурівочки, навіть також ми використовуємо і макарони, і різні крупи. Маємо класні помічники, відповідно, вже з юного віку намагаємось дітей привчати до якоїсь відповідальності за якусь ділянку роботи. Маємо і медичний патруль, десь допомагають дітки, якщо виникають такі ситуації, десь дитинку провести медпункт. Маємо помічник вчителя, десь потрібно якісь матеріали роздати. У школі є 11 груп продовженого дня. Цього року планують відкрити ще одну. Під час роботи групи продовженого дня діти велику кількість часу повинні проводити на вулиці. Це від 1,5 години і більше. Ми працюємо за тематичними тижнями. Ми продовжуємо ту саму тему, яку вчителі розвивають під час уроку, а ми її проводимо на групі продовженого дня. В нас вона більше несе такий дослідницький характер. От, наприклад, коли в нас є тема «Чому падає дощик?», вчителі не можуть вийти на вулицю, тому що в них є урок, а ми можемо вийти з дітьми на вулицю і дослідити, чому падає дощ, як рухаються хмари. Директор школи Ігор Каразія каже, у цьому навчальному закладі за програмою нової української школи діти навчатимуться другий рік. Закуплені абсолютно всі нові парти. Це порядка 200 тисяч. Дидактичні матеріали закуплені, це біля 62 тисяч. Також ще чекаємо. Це вже піде з міського бюджету. Чекаємо ще техніку, тобто комп'ютери, можливо, ноутбуки. Та нова українська школа діє, напевно, що в цілій початковій школі, тому що вчителі не стояли на місці, вони працювали. І відповідно, то, що зараз десь там пропонується це з нової української школи, ми вже давно робимо і в третіх класах, і в четвертих. І далі будемо продовжувати робити. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.